Вранці Сергій прийшов провідати дружину, яка вже другий тиждень у столичній лікарні номер 5 бореться з коронавірусною пневмонією. До дружини його не пустили. Зовсім погано. Не знаю, як буде далі. Вроді було не дуже так тяжело, а потім пішло через неділю. Температура до 39. Уколи дають капельниці, але температура поки не уменьшається. Решта членів родини перехворіли у легкій формі. Свою дружину, яка перебуває в групі ризику, пан Сергій оберігав як міг. Не ходила вона ні в магазин, вона рік не виходила з хати. Я ходив в магазини, діти ходили в магазини. От. А потім ні з того, ні з цього вдруг стала бити температура. Зараз ця столична лікарня переповнена хворими на коронавірус. Молодша медсестра, яка після важкої зміни повертається додому, каже, ситуація все ж таки трохи поліпшилася. Зараз трошки наче легше у ці дні, бо я сутки троє роблю, то наче трошки легше, а перед цим так дуже було важко, дуже заповнено і на коридорах лежали. За минулу добу в столиці виявили 537 хворих. Це на 150 менше, ніж днем раніше. Та медики закликають і надалі дотримуватися всіх карантинних заходів. Не розслаблятися. Нині це головний меседж столичних медиків. Хоч у Києві тиждень розпочався зі зменшення кількості хворих на коронавірус, та у столичній лікарні номер 5 вже не залишилося місця для розміщення нових хворих. Заклад заповнений на 100%. На межі і столична лікарня номер 6. Вона заповнена на 98%. Але тут кажуть, ще залишилися місця і на випадок екстремальних ситуацій нададуть резервні. Саме в цій лікарні перемогла коронавірус 77-річна пані Людмила. Проте каже, без наслідків не минулося. Плохо віжу, незріння дала. Плохо віжу, волоси повипали. Я коли лежала в больниці, так я у врача спросила, скажіть, будь ласка, які наслідки, щоб я знала. Вона мені от це все сказала. Вона говорить, не безпокойтеся, воно все відновиться, ну треба час. Результат суворого локдауну, який розпочався в столиці 5 квітня, можна буде оцінити за кілька тижнів, каже мер Києва. А вже цієї середи вирішать, чи продовжувати локдаун. Відбудеться засідання комісії з надзвичайних ситуацій міста, де ухвалять рішення про подальші кроки щодо карантинних обмежень. Триватиме локдаун у столиці кілька днів або тижнів для Олени не надто важливо. До пандемії і масок дівчина вже звикла. Зі своїм собакою Баффі Олена знаходить позитив і під час локдауну. Люди вже звикли, скажімо так, до коронавірусу. Я перехворіла ще в тому році, тому як, я розумію, що треба захищатися все одно. Мирослав Солонар та Олексій Іванченков, 5 канал.